Привіт, друзі! Мене звати Леся, і я вітаю вас на моєму кулінарному каналі. Тут я готуватиму багато солодощів, десертів, тістечок та інших смаколиків, а ще відкриватиму північноєвропейську кухню. Тобто ми будемо готувати і дегустувати страви скандинавських країн, таких як Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Ісландія і навіть Фарерські острови. Сьогодні ми дещо відхилимось від курсу і приготуємо страву, яка не належить до жодної з цих країн. Це буде пиріг, перевернутий догори дригом. Пиріг з ананасами. Якщо у вас після приготування піци або будь-якої іншої страви залишилося декілька кілець ананасів, то ми можемо використати їх у цьому смачному пирозі до чаю. Для приготування пирога нам знадобляться такі інгредієнти: 60 грамів вершкового масла, 145 грамів тростинного цукру, лимон або 3 столові ложки лимонного соку, 4 кільця ананаса, 175 мл молока, 80 мл рафінованої рослинної олії, 3 яйця, 1 чайна ложка ванілі бурбон, 145 грамів цукру, 225 грамів борошна, 3 грами розпушувача для тіста, 1 грам харчової соди, 2 грама солі, четвертина чайної ложки меленого мускатного горіха, 50 грамів бразильських горіхів. Підготуйте форму для випікання діаметром 24 см та невелику сковорідку. Викладаємо у добре розігріту сковорідку масло та доводимо його до кипіння. Всипаємо тростинний цукор і добре розмішуємо. А тепер нам знадобиться 1 столова ложка лимонного соку. Додаємо лимонний сік у гарячу карамель. Готуємо карамель на досить високому вогні. Щойно вона стане яскраво-каштанового кольору, можна знімати її з плити та виливати у форму для випікання. Карамель готується максимум до 5 хвилин. Помастимо нею стінки форми, а зверху викладемо кільця ананаса. А тепер приготуємо сквашене молоко. Для цього додаємо 2 столові ложки лимонного соку у молоко і добре перемішуємо. Через декілька хвилин отримаємо рідину, схожу на кефір. Виливаємо у миску 80 мл рослинної олії та додаємо 3 яйця. Потім всипаємо 1 чайну ложку ванільного цукру і ретельно перемішуємо віничком. А зараз будемо просіювати борошно. Висипаємо у миску 145 грамів цукру, 3 грама розпушувача, 1 грам соди та 2 грама солі. Щоб пиріг став ароматнішим, додамо до нього 0,5 грама меленого мускатного горіха. Тісто перемішуємо ложкою або лопаткою. А тепер подрібнимо 50 грамів бразильських або будь-яких інших горіхів та додамо їх у тісто. Нарешті висипаємо тісто на карамель та викладені зверху ананаси. Ставимо тісто пектися у попередньо розігріту до 175 градусів духовку. Ставимо випікатися пиріг при температурі 175 градусів протягом 35 хвилин. Через 35 хвилин у нас вийде ось такий ароматний та смачний рум'яний пиріг. Даємо йому вичахнути протягом півгодини. Накриваємо зверху великою тарілкою і перевертаємо. Зверху можемо ще чимось постукати. Далі підіймаємо форму для випікання і вуаля!
У нас виходить ось такий красень із ананасовими карамелізованими кільцями. Смачного! Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт ананасового пирога, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Бувайте! Незабаром побачимось!